Податкова знижка – це можливість, про яку не знають чимало українців, а якщо дізнаються про неї, то зазвичай кошти вже повернути не можуть. За допомогою такої знижки, наприклад, батьки можуть повернути 18% від суми, яку сплачували щороку за навчання дитини в університеті. Як це зробити, розповість Ася Хазова. Світлана Коропова цьогоріч отримала ступінь бакалавра в галузі «Банківська справа». Каже, що про можливість повернення частини коштів за платну форму навчання дізналася на парах в університеті. Проте з усіма деталями ознайомилася вже в податковій. Я прийшла сюди за маленьку консультацію, просто щоб дізнатися, який мені потрібно перелік документів надати для того, щоб мої батьки, які сплачували за моє навчання, могли отримати певну суму коштів. Так як мені сказали, що це буде 18% від вартості усього навчання за рік. Це приблизно виходить 5 тисяч. Для того, щоб отримати податкову знижку, потрібно звернутися до податкової служби. Крім цього, треба знати, що кошти повернуть за умови, що людина має українське громадянство, офіційно працевлаштована і не є підприємцем. Також витрачені кошти не повинні перевищувати суму зарплати за рік, і у всіх чеках про оплату має бути прізвище того, хто хоче повернути гроші. За навчання податкову знижку можна отримати в дошкільних закладах освіти, закладах шкільної освіти, закладах вищої освіти, вони мають бути лише українські і мають бути приватні. І хоча, за словами Олени Виноградової, найбільшим попитом користується повернення коштів за навчання, проте податкову знижку можна отримати і на інші види отриманих послуг. Зокрема, виплату відсотків за іпотечним кредитуванням, на переобладнання автомобіля на біопаливо та певні види лікування. Перелік документів доволі нескладний. Крім особистих документів, паспорт, ідентифікаційний код, потрібні чеки, квитанції, тобто документи про витрати. Також необхідна довідка про заробітну плату, з якою буде видно, яка сума податкового податку на прибуток була отримана з людини. Кошти можна повернути лише за попередній рік, тому документи потрібно подати до 31 грудня 2021 року. За інші роки повернути гроші неможливо, оскільки їх вже перенаправили на розвиток освіти, медицини або культури. Повний перелік послуг, за які можна отримати податкову знижку, є у статті 166 Податкового кодексу України. Ася Хазова, Кирило Шапар, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».